Ма, ти вдома? Да. Ма, я в міліції. Це Петенько. Ну, а хто? О, Боже, так що случилося? Зараз дам слідчого. На даний момент йому примінюється стаття 307 часть 3 Уголовного кодексу, яка влече за собою срок лишення свободи від 3 до 12 лет. Значить, для рішення вопроса потребуються денежні средства. За схемою, жінка мала б зібрати всі свої статки та віддати невідомому, який домовився про зустріч. Все, аби викупити свободу для свого начебто сина. За такі дзвінки поліцейські Полтавщини затримали організатора схеми «Ваш родич» у поліції, який виманив до 4 мільйонів гривень у жителів з різних областей. Жертвами телефонних шахраїв стають і жителі Закарпаття. Протягом жовтня до поліції надійшло кілька повідомлень про те, що в області орудують шахраї. Йдеться саме про телефонні дзвінки. Громадянам телефонують серед ночі або спозарання, коли людина максимально не налаштована на розмови та дисбалансована, можна сказати навіть так. Голос з трубки повідомляє, що він є родичем власне того, кому телефонують, і потрапив у якусь халепу. Телефонують шахраї як на мобільний, так і на стаціонарний телефони. Частіше всього виманюють для оплати хабара правоохоронцям, просять гроші і для потерпілих в ДТП та для термінового лікування. Переважно жертв шукають серед пенсіонерів. Дзвонять в основному рано вранці або ж навпаки посеред ночі. В поліції області радять не піддаватися маніпуляціям. Співробітники поліції таким не займаються. Про такі випадки, якщо вам телефонують, якщо у вас вимагають гроші, без різниці, чи це ваш родич вам телефонує, чи це вам телефонує стороння особа. По-перше, спочатку треба зателефонувати власне тому, хто вам телефонує, перевірити, чи він вдома, чи з ним все гаразд. Далі ви інформуєте про це поліцію, про сам факт дозвону до вас шахраїв. І вже поліція відкриває за даним фактом кримінальне провадження за статтею 190 Кримінального кодексу України, це є шахрайство. Зловмисники діють зухвало, адже вважають, що знайти їх вкрай важко. Втім, поліцейська практика доводить протилежне. Так, до прикладу, на початку жовтня працівники сектору кримінальної поліції Ужгорода затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання жителя Сумської області, який підозрюється в скоєнні шахрайських дій. Для громадян радять не втрачати пильності.